Миколаївські журналісти провели акцію солідарності та вшанували пам'ять усіх журналістів, котрі загинули, виконуючи службовий обов'язок. Акція відбулася 16 вересня у день зникнення Георгія Гангадзе 15 років тому. Учасники акції зібрались на Соборній площі. Виклавши свічками гасло «Озбройся правдою», вшанували загиблих журналістів хвилиною мовчання. Саме під таким гаслом 15 років тому, з моменту зникнення Георгія Гангадзе, в столиці відбулась перша подібна акція. Варто відзначити, що за останні роки в Миколаєві тільки одну справу довели до суду, притягнувши винуватця до відповідальності за статтею перешкоджання журналістській діяльності. Це вже зараз приводить до того, що розуміють, журналіста можна бити, йому все одно нічого за це не буде. У нас очень много дел висит, все больше и больше вот, вмешательства в права журналистов, хотя и статья уже увеличилась, ответственность не останавливает это, потому что за ней, как правило, не идет ответственности. Люди не отвечают за нападение, либо вообще угрозы журналистам. Очень важно, чтобы вот те дела, о которых говорила коллега Татьяна, о том, что там, где нам препятствует наша законодеятельность, чтобы они таки доводились до своего логического конца, и чтобы люди, которые пытаются нарушать наши права, чтобы они несли заслуженное наказание за это. Потому что если человек не несет наказание, таким образом власть показывает, что журналиста можно бить, журналиста можно мешать, журналиста можно делать все, что угодно, и ничего тебе за это не будет. Акцію пам'яті відвідали не лише журналісти, а й пересічні миколаївці, які не мають жодного стосунку до цього ремесла. Для довідки, 16 вересня 2000 року зник Георгій Гангадзе. Востаннє його бачили в Києві, а 2 листопада того ж року тіло журналіста без голови знайшли в Таращанському лісі в 100 кілометрах від Києва. Вбивство Георгія Гангадзе викликало нечуваний скандал в Україні та за її межами. Ця кримінальна справа вважається найгучнішою в історії нашої незалежної держави. Причетними до смерті журналіста називають високопоставлених чиновників з оточення 2-го президента Леоніда Кучми. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.